Тамара Тимофіївна все життя прожила у Мукачеві. Тут вона завжди і працювала, а як вийшла на пенсію, вирішила із чоловіком переїхати у село подалі від міської метушні. Сьогодні жінка проживає у селищі Кольчино, а в місто їздить тільки по справах чи на закупки. Пані Тамара завжди їздила у міських маршрутках безкоштовно, згідно із законом, показуючи пенсійне посвідчення. Але так було раніше. Нас попереджають, що з першого числа ми вже не будемо їздити безкоштовно. І зато я хочу йти на прийом до мера. Я працювала в Мукачево 53 роки. Тепер я вже не громадянин. Хоч я 51 рік платила всі з прибутку і за мене платили. Ну, всі податки, котрі були, всі платилися тут у Мукачево. Тож тепер пенсіонери зможуть їздити безкоштовно у нових автобусах тільки із карткою Мукачівця, яку логічно можуть оформити собі тільки жителі Мукачева. Якщо валідатор не считає інформацію з картки чи електронного квитка, турнікети просто не розблокують вхід у салон автобуса. За міські маршрутки я платила. 4 гривні маршрутка зараз, так? Я їздила в пенсійний 4 гривні. Ані не возять нас безплатно. І вас це не обурює, що ви... Обурює, кому сказати щось? Я в тих людей Бог. Що це наробили? От, ну я ще мав пензію, а от ці люди, вони мають нич. Як жити, люди добрі? Як жити? Повіщте тим панам, ось наймають розума. Така ж ситуація і зі старими маршрутками без славнозвісних валідаторів, що поки також курсують містом разом із новим громадським транспортом. Водії відмовляються безкоштовно перевозити пенсіонерів, адже, як виявляється, перевізникам не відшкодували із міського бюджету збитки за перевезення пільговиків. На сьогоднішній день у місті Мукачеві, я не знаю, чому так сталося, що водії відмовляються перевозити пільгові категорії населення в зв'язку з тим, що їм не було компенсовано витрати за перевезення пільгової категорії населення за 2016 рік і з кінець 2015 року. Наскільки мені відомо, що на 2016 рік місцева влада не виділила ні одної копійки за відшкодування за пільгове перевезення населення ні одному перевізнику. На 2017 рік, наскільки мені відомо, виділили 5 мільйонів, але лише для тих автобусів, які нових автобусів, які влада закупила, а інші перевізники, 20 автобусів, які залишили, фактично залишилися без відшкодування за пільгове перевезення. Раніше компенсація за перевезення пільговиків відбувалася із державного бюджету. А от як тільки це право передали органам місцевого самоврядування, у Мукачеві стали самі вирішувати, кому з міського бюджету відшкодовувати за проїзд пільговиків, а кому ні. Як розповідають перевізники, аби отримати компенсацію з міського бюджету, їм пропонують заключити договір із соцзахистом і закупити валідатори, що коштують 45 тисяч гривень. Перевізники працюють на птічих правах. І зразу ж питання виникає, як ці перевізники можуть перевозити пільгові категорії пасажирів і отримати компенсацію перевезення. Тож сьогодні у заручниках опинилися пенсіонери, яким законом передбачено безоплатний проїзд у громадському транспорті. І цей закон деякі органи місцевого самоврядування, зокрема у Мукачеві, перевищуючи владні повноваження, відверто ігнорують. Принаймні, у цьому запевняють юристи. Это никак иначе не может квалифицироваться, кроме как со статьей Уголовного кодекса «Превышение владных повноважений». Им не надо на повноважень законом, чтобы они решали, кого они будут перевозить, а кого не будут перевозить в общественном транспорте. Юрист радить одразу викликати поліцію та інші відповідальні за безпеку руху структури. Если право на перевозку пассажиров на льготную в общественном транспорте нарушено, то им не нужно обращаться куда-то в суд или в прокуратуру. У нас в Ужгороде есть Укртрансинспекция. Есть ее номера телефонов, пожалуйста, можно в интернете найти. Туда позвоните, сообщите, что такое нарушение прав пассажиров льготной категории происходит. Они выйдут сюда на рейд. Это предусмотрено их нормативным актом, что когда происходит нарушение чьих-либо прав, они проводят рейд. В результате рейда они устанавливают и накладывают штрафы, которые предусмотрены законом про автомобильный транспорт. Закон про автомобільний транспорт для пільгового проїзду передбачає як спосіб оплати за проїзд електронний квиток. У Мукачеві вирішили, що в місті для пільговиків електронним квитком є і картка Мукачівця. Але як буде тим, хто її не має? Про це ніхто не подумав. Нагадаємо, згідно із постановою Кабміну, введений безоплатний проїзд для пенсіонерів на міському пасажирському транспорті загального користування. Виходить, що пільговики, які не мають картки Мукачівця, користуватися законним правом на безкоштовний проїзд не можуть, адже провладна більшість у Мукачеві на сесії 1 червня 2017 року вирішила, що безкоштовно їздити можуть лише ті пільговики, які мають славнозвісну картку. Ще йшла до 1 числа по посвідченню пенсійному, а то не будуть однакі всі
пільги. А не, одним є пільги, а другим нічні є. Бо то з села на 5 метрів дали. Неправильно, ні. Згідно зі статистичними даними, наразі у Мукачеві працює близько 28 тисяч чоловік, з яких більше половини – жителі Мукачевського району. Чи не найбільша сума надходжень до міського бюджету – податок із доходів фізичних осіб? За 11 місяців цього року ця сума складає близько 213,5 мільйонів гривень, і майже 128 мільйонів із них сплатили жителі Мукачевського району, які працюють у місті. Тож виникає питання, невже громадяни, які все життя працювали і надалі працюють у Мукачеві, наповнюючи свої податками зі своїх доходів міський бюджет, не мають права, на думку міських чиновників, на безоплатний проїзд. Міський бюджет складається з надходжень фізичних осіб, які сьогодні працюють в місті Мукачево, на підприємствах, організаціях, сплачують податок з доходів фізичних осіб, а також ті підприємці, які займаються підприємською діяльністю на території міста Мукачево. Ця сума в загальному бюджеті складає понад 75%. Нагадаємо, лише за рік у Мукачеві вже виникло кілька конфліктних ситуацій, серед яких відмова у навчанні та виплаті стипендії студентам ПТУ не мукачевцям. Не менш гучним був скандал, коли у Мукачевській ЦРЛ відмовили у лікуванні жителям району. Зараз так само. Ті пенсіонери, хто не має картки мукачевця, не зможуть їздити безоплатно. Цікаво, чому таке ставлення до жителів району у місті? Відкрийте на секундочку. Я не хочу, дякую. Дві хвилинки, так я ж до вас нормально хочу звернутися. Як пільговики у вас їздять? На яких умовах? На яких умовах? Отлічно, їздять. А поки пенсіонери мусять сподіватися або на совісних водіїв, які, незважаючи на вказівку зверху пенсіонера, пропустять, або платити 4 гривні за проїзд. І щодо ціни квитка. Як вважає фінансовий аналітик, вартість проїзду у міських маршрутках завищена. 4 гривні – це тариф, був затверджений у 2015 році. Він був розроблений на підставі тих перевізників, які практично купували транспорт за свій власний кошт, витрачали паливо і всі витрати несли за рахунок своїх власних коштів. І тому десь було обґрунтування цих тарифів. Якщо ці автобуси придбані за наш кошт, то і розрахунки тарифів мають бути зовсім по-другому. Підхід має бути по-другому, обґрунтування має бути зовсім по-другому. І я вважаю, що достойна ціна – це не більше 2 гривень. Як каже Іван Білащенець, комунальному підприємству «Громадський транспорт Мукачева» варто би довести громаді обґрунтованість сьогоднішньої вартості проїзду. Хоча, як виявляється, цим вони сьогодні не займаються. Підприємство наразі не здійснює перевезення пасажирів, а тому не в змозі надати відповіді про пасажиропотік та кількість здійснених пільгових перевезень. Тепер цим займається нове комунальне підприємство «Мукачівпастранс», якому комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» передало автобуси в оренду. Для чого було це робити? Ні перевізники, ні фінансисти не могли знайти логічної відповіді. Так чи інакше, для того, аби передати їх, потрібно було провести конкурс. Конкурсу не було. Має готуватися конкурс. І фактично в законі України про автомобільний транспорт немає такого питання, що тимчасово дається дозвіл на перевезення пасажирів. Такого не має бути. Має попередньо оголоситися конкурс і провестися конкурс на загальних основах. Все ж, як ідеться у звіті підприємства, на сайті Мукачівської міської ради відповідний конкурс у серпні проводили. Як його виграли, фінансовий аналітик Іван Білащенець не розуміє. Постає питання, а на підставі яких вимог вони стали переможцями? Перше, не маючи свого власного транспорту, не маючи штатний розпис щодо водіїв і так далі, і так далі. Хоча, ймовірно, пояснення цьому може бути, адже, як каже перевізник Юрій Петренко, у конкурсний комітет із визначення перевізників на маршрут загального користування беруть тільки своїх. Ми, як громадська організація «Народний антикорупційний нагляд», я є першим заступником Закарпатської області, неодноразово подавали подання в Ісконком, щоб включили наших представників. Но туди нас не включають. Як кажуть перевізники, у місті діють свої закони. І закони, прописані у Конституції, тут можуть відкрито ігнорувати, маючи свою Верховну Раду у стінах міської ратуші.